Тому що українські політики повинні усвідомити одне: що якщо ми зараз всі не мобілізуємося і не почнемо рятувати країну, то не буде де проводити ці вибори, або у кращому випадку ці вибори ми будемо проводити в Західноукраїнській Народній Республіці, чого дуже не хочеться. Тобто, в нас є ще шанс, що є приблизно тиждень часу, і про це говорять і західні джерела, і наша розвідка. У нас є десь тиждень часу до дій, які вже можуть бути на іншій території, чим Донбас.